Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Громадська організація «Авто Євросила» оголосила, що 20 листопада відбудеться акція протесту проти законів 8487 та 8488, які прийняли депутати Верховної Ради 8 листопада. Сьогодні про це ми поговоримо з Ігорем Васильєвим, представником Тернопільського осередку громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан». Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть коротко про ті закони і які основні зміни відбудуться у розмитненні автомобілів на іноземних номерах. Ну, зміна, по-перше, ми отримаємо, що автомобілі більше 10 років можна буде розмитнювати. Друге, це буде введений, ми будемо мати коефіцієнт віку автомобіля. І акциз все-таки буде трошки зменшений. Ну, на процентів 30 я так приблизно порахував по калькулятору митному, скажімо так, як мене. По минулому і зараз прикинув, як зараз буде, на процентів 30 буде менше. От такі зміни. Те, що вимагали авто Євросила і власники автомобілів на бляхах, я розумію, просто їх обурює це, що за жодної правки не було прийнято, якої вони там і там деякі депутати Верховної Ради вони вносили від їх імені. Але Верховна Рада і депутати Верховної Ради поки що ніхто не дослухався. Чому кажу поки що? Тому що закон не підписаний ні головою Верховної Ради, ні президентом України. Так далі ми ще послухаємо коментар представників авто Євросили. А зараз скажіть, чи здатні ці закони спростити розмитнення автомобілей на закордонних номерах? Ну, треба розуміти сам процес. Який процес? Значить, власники автомобілів на закордонних номерах, євробляхарі ми їх називаємо, так, без образ, в народі, все-таки це автомобілі, які мають вік, тобто вже старшого віку автомобілі. Якщо ми говоримо про цей закон, де введений оцей коефіцієнт року, то якщо автомобіль коштує, наприклад, 2000 доларів за кордоном, то якщо помножити коефіцієнт, додати ПДВ, пенсійний фонд і все остальне, що треба сплатити, ми отримаємо, що автомобіль треба буде розмитнити. Приблизно ця сума буде в два рази більше, ніж коштує автомобіль в Європі. Це проблема, насправді. Тому що проблема в чому? Тому що ті, хто приймав ці закони, вони не їздять на євробляхах. А ті, хто їздить на євробляхах, то треба розуміти, що крім тих, хто хоче на цьому заробити, так як нам говорять, то є люди від того, їздять на них, тому що вони не можуть собі дозволити розмитнити такими способами і за таку суму. Тобто я рахую, що абсолютно це не зніме напруги, навпаки ще посилить, тому що після того, коли вони робили такі великі акції і блокували Київ, і зараз вони там будуть блокувати, я так розумію, 20-го числа в інших містах України, і після того, коли не прислухались народні обранці, це ще більше посилить такий супротив. Чи зможуть, дехто буде розмитнювати, я так розумію, дехто не буде розмитнювати, і дехто пішов в політику. Пропоную переглянути коментар Ніни Южаніної, голови Комітету Ради з питань податкової та митної політики. Понижуючи коефіцієнт 0,5, буде існувати 60 днів з самого початку дії закону, плюс ще 30 днів 0,75. Отже, 90 днів зможуть громадяни, резиденти використовувати з застосуванням понижуючого коефіцієнта. Після цих 90 днів буде така ж сама процедура можливості розмитнення, але без понижуючого коефіцієнту. І загальний термін незастосування штрафів і непритягнення до відповідальності, як і пропонувалося, 180 днів. Це ті зміни, які вкрай були необхідні, і оскільки це буде стосуватися всіх резидентів, які в цей час будуть розмитнювати вживані автомобілі, ця система понижуючого коефіцієнту не може продовжуватися більш тривалий термін і не може продовжуватися весь термін. Нам треба стимулювати саме зараз громадян, резидентів України розмитнити автомобілі з тим, щоб рівно розділити навантаження на митниці на всі ці 180 днів. Тому таке було рішення. Розмитнені авто, які були ввезені на територію України в період з 1 січня 2015 року і по сьогоднішній день, всі ці митні платежі будуть спрямовані в пенсійний фонд.
прокоментуйте, будь ласка, слова Ніни Южаніної щодо того, що всі митні платежі будуть спрямовані саме у пенсійний фонд. Ну, Ніна Южаніна, напевно, як спеціаліст, мала би розуміти, що пенсійний фонд так не наповнюється. Ну, вона могла би так точно сказати, напевно, давайте додрукуємо грошей для того, щоб виплатити нашим пенсіонерам. Я не розумію, чесно, так багато, напевно, як Ніна Южаніна в економіці, але при чому тут акциз, який мав би йти в дорожній фонд, ми мали митний експеримент, який ремонтувався дороги. Ну, тобто автомобілі, так? Ми, давайте асоціювати, як малі діти, автомобілі, дороги. Так, мало би йти туди. Причому тут пенсіонери і пенсійний фонд, де вони не змогли забезпечити пенсійний фонд, держава виплатити пенсіонерам пенсії. Ну, це давайте, а чому не на дітей-інвалідів, наприклад, або на онкохворим людям дати? О, чому? Ну, от що це маніпуляція державного службовця, який буде говорити, що ви сплатіть це, бо ми вам ще дали цей митний там такий льготний той період. Або і я би ще не в її місті, бо інакше будуть проблеми в наших пенсіонерів з пенсіями. Воно не має нічого одне до другого. Це маніпуляція і дуже шкода, насправді, що ми підмінюємо такі поняття. Воно не має абсолютно, ну, стосуватись пенсійний фонд, де акциз, де пенсійний фонд, чого має бути так, я не розумію цього. Чи 180 днів достатньо, аби всі охочі розмитнили свої автомобілі на закордонних номерах? Насправді ніколи не думав про це, чи достатньо буде 180 днів. Ну, я думаю, що якщо вже буде такі проблеми, то що там прямо стоїть черга у нас з доларами в кишенях і всі хочуть заплатити в бюджет. Хоч я думаю, що воно буде ще зовсім по-другому. Я думаю, що цей закон нічого не вирішить, який, навіть якщо він буде підписаний президентом і Парубієм. Я не знаю, чи достатньо буде. Мене інше набагато цікавить більше. Чому, якщо ми маємо продаж нових автомобілів, і ви говорите, ну, от по, ми там знаємо по неофіційних даних, 2 мільйона 700 тисяч зараз їх знаходиться в Україні. І я не розумів завжди, чому так далеко от, треба було допустити цього, щоб їх було стільки. Це ніхто не бачив, всі знали. Хто не знав, хто скільки получає на митниці, ну добре, зараз, щоб перетнути туди-сюди кордон, там беруть $320 чи 315. Якщо перший раз заїжджаєш, там бензин плюс то, що там треба дати митнику, який закриває очі, там було, зараз там було $500-700 обходили разом з поїздкою. От зробіть ви, от мені здається, якщо людині обходить за це в $700, щоб ввести автомобіль, полулегальний, будемо казати, хоч вони рахують, і в цьому є доля правди, що вони абсолютно нормально пересуваються по території України. Чому не зробити було, зробіть її $1000, 2 мільйона, 700 тисяч, помножте на $1000, нам не треба буде зараз траншу МВФ, наш народ сплатить, тому що це буде нормально навіть, якщо ти купив за $2000 машину чи за €2000, 1000 ти заплатив і ти розмитнив, поліція має як ідентифікувати водія, поліція має як ідентифікувати автомобіль, ми отримаємо платежі, чому ми втрачали цей ринок? Якщо все-таки повернутися до цифри 180 от саме днів і штрафи, чи наступає якась відповідальність за те, що впродовж цього відведеного часу люди не встигнуть або не захочуть розмитнити своє авто? Ну, звичайно, я навмисно взяв з собою табличку цілу складену, скільки кому що грозить там зараз, значить, ми маємо. Якщо більше 30 днів у нас, то 85 тисяч гривень штрафу. І навіть з конфіскацією автомобіля може бути. Тобто, ну, посилюється за те, що ви ввозите автомобіль, і є відповідальність за те, що ви ввезли. Це насправді нормально, коли на території країни, де люди інші сплачують податки, ми з вами також сплатили, і я як розмитнював свій автомобіль, я також сплатив, що хтось, як ввозить автомобіль, він повинен платити податки. Це нормально, коли держава, просто треба розуміти якісь грані цих податків. Пропоную послухати коментар представника «Автоєвросили» Ігоря Красновського. Це були великі сподівання людей, які вже більше 2 років чекають на адекватне і доступне розмитнення.
І що саме цікаво, нас настільки намагають сталкувати з лбами з громадськістю, з водіями автомобілів на українській реєстрації, що ми виключно тільки за себе. Ми не переслідуємо бережні інтереси. У нас абсолютно, і в нас навіть слоган чисто «Разом сила і доступне розмитнення кожному українцю». Це саме головне. Тому ці всі сподівання, які ми поклали на владу і на все-таки на профільний комітет, який передав законопроект 8487 про доступне розмитнення на друге читання Верховну Раду, потерпів фіаско. Депутати чисельністю 250 голосів проголосували за законопроект пані Южаніної, голови комітету митної податкової політики, який нам абсолютно невигідний, ні в якому розумінні. Він просто не то, що невигідний, він буде недоступний для звичайного українця. Чому він невигідний нам? Тому що, в першу чергу, ми в обрахуванні акцизу, я не кажу про мито і ПДВ, і про пенсійний, і військовий збір, я тільки кажу про акциз. В акцизі ми внесли поправку, саму головну, зняти вік автомобіля при обрахуванні акцизу. Тобто там йде коефіцієнт в залежності від двигунів бензинових і дизельних і на об'єм двигуна. І якщо це, скажімо, трьохлітровий двигун і він має дизельний, він 75 помножити на 30, виходить 225. І якщо помножити на вік автомобіля, для прикладу, там нехай, ну, будемо відвертими, у нас автомобілі більше 10 років в основному, це 10-15 років. І якщо це помножити, для прикладу, на 15 років, то це буде в районі 4 тисячі євро. Тільки один акциз. Ось, значить, вони що зробили? Вони хитріше пішли трошечки. Якби це не було парадоксально, депутати, не депутати, депутати просто кнопкодави, а сам профільний комітет в лиці пані Южаніної. Вони вік автомобіля не зняли, вони просто зробили яке обмеження. Якщо автомобіль більше має, ніж 15 років, все рівно рахується як 15. Ну це парадокс взагалі, тому що більше 15 років автомобілі стараються сюди не завозити. Вони зробили пільговий період. Я не можу зрозуміти, це якийсь маркетинг іде по відношенню до народу, тобто це якась акція, бонуси. Це сміх. Має бути закон, і має бути один і на постійно, а не на 9, допустимо, днів, на 3 місяці. В даному випадку на 3 місяці. Акциз, якщо обрахувати, там, для прикладу, він буде в повному розмірі 3 тисячі євро, значить він сплачується тільки в період пільгового цього моменту 50%, тобто 1500. Ну і плюс, звісно, мито, ПДВ, і пенсійний збір, і військовий. Все рівно це виходить не дешево. Недешево. Це є в більшості, це є дуже непідйомні суми для звичайних громадян, які мали надію, придбали цей автомобіль за свої кошти. За свої кошти. І як не намагається влада нас зіткнути, опять же, що ми не в правому полі, да нічого подібного. Якщо ці машини загнані всі не в правому полі, тоді потрібно пересадити всю митницю. 20 числа ми по всій Україні висловлюємо свій протест. Протест тим депутатам, які проголосували за по всіх містах України. Заплановано по обласних містах, але я так по областях, я так зрозумів, обласних центрах, але я так зрозумів, що деякі районні осередки також виявили бажання, так як в нас і в Ланівцях, і в Кременці, вони виявили в себе провести такі акції. Тобто, звісно, ми не будемо нічого блокувати, ми не хочемо йти проти людей, створювати якісь дискомфортні умови їм. На сьогоднішній день є тільки, в даній ситуації є надія не президента, тобто він в цей період, який відводиться після другого читання, він має право або підписати ці законопроекти, які вступають відразу тоді в дію, ну, я маю на увазі, не відразу в дію, або накласти вето. Якщо президент накладає вето, що ми і би дуже просили його і хотіли, щоб він як гарант все-таки Конституції, він поступив по відношенню до свого народу, дійсно, ну, адекватно, принаймні, тоді ці два законопроекти повертаються назад в профільний комітет. Як ви ставитесь до тих вимог, які висувають автоєвросила? Ну, це абсолютно нормально з сторони того, щоб кожна людина мала доступне розмитнення. Це абсолютно нормально. Я кажу, я заплатив в 15-му році 8 тисяч доларів за розмитнення, але я готовий разом з ними вимагати доступного розмитнення для всіх громадян України. Це абсолютно нормально. Те, що люди везли спочатку, а потім вимагають, я завжди кажу, що це чуть-чуть нечесно до мене, до того, хто сплатив, і нечесно до тих, хто привіз, що держава не чує, не бачить, бо вона заганяє цей народ
такий. Тобто тут є дві сторони медалі, і насправді всім треба відійти. Ми маємо зрозуміти, що не треба ввозити євробляхи, але дати доступне розмитнення. Якщо, я кажу, людині $1000 треба дати на кордоні, або там хабаря всіх разом, і якщо зробити $1500, щоб розмитнювались тут, в Тернополі, на митниці, то він ніколи в житті не буде їхати на кордон, десь там щось рішати, переживати, за щось точно прийдуть і розмитнять. Але якщо буде різниця між $1000 і $5000, вибачте, тоді поїдуть на кордон і будуть вирішувати. Ну, так в нас таке життя. Пропоную переглянути сюжет наших колег з Чернігова. 8 листопада прийняли закон про оподаткування акцизним податком легкових автомобілів. Цим законом внесли зміни до Податкового кодексу щодо оподаткування акцизом легкових авто та встановили базові ставки акцизного податку. Згідно з законом, для авто з бензиновим двигуном базова ставка буде 50 євро, для авто на дизелі – 75 євро. Щоб розрахувати суму, яку треба сплатити за розмитнення, автори закону пропонують скористатися формулою. Сума акцизного податку дорівнює базова ставка, помножена на коефіцієнт двигуна і помножена на коефіцієнт віку. Де коефіцієнт двигуна – це його об'єм, поділений на 1000 кубічних сантиметрів, а коефіцієнт віку – це кількість повних календарних років. Тобто, якщо авто з бензиновим двигуном об'ємом 2000 кубічних сантиметрів і віком 5 років, розрахувати акцизний податок можна таким чином. Сума акцизного податку дорівнює 50 євро, помножене на 2000 кубічних метрів, розділених на 1000 кубічних метрів і помножене на 5. Сума акцизного податку дорівнює 500 євро. До цієї суми ще додається три платежі – податок на додану вартість 20% від вартості, ввізне мито 10% і збір до пенсійного фонду 3-5% від вартості. Розмір ставки в першу чергу залежатиме від віку машини. До проєкту закону також додали таблиці, в яких вже розрахували ставку акцизного податку для автівок різного віку та об'єму двигуна. Окрім ставок акцизу, в законі пропонується встановити пільговий коефіцієнт 0,5 для розмитнення автівок, які були ввезені в Україну, так званих євроблях. Якщо такі авто будуть розмитнені протягом 90 днів після вступу закону у силу, то власники заплатять наполовину менше. Зміни у новому законі включають плату за акциз. Чим вона відрізняється від попередньої, яка діяла до цього закону? Раніше вираховувався акциз не, розумієте, було так від 3 до 6, тобто від 1 до 3 років автомобіля були різні ставки. І акциз тут, вже по новому закону, який ще не вступив в дію, але планується, рахують вже, давайте так, простіше, якщо тепер треба помножити на 1,6, тобто якщо автомобіль має 1600 кубів, то треба помножити 1,6, як вони говорять, на еквівалент. То раніше за кубічні сантиметри рахувалось. Ну, насправді, трошки складно пояснювати, тому що це їх різна вікова категорія була і були різні акцизи. Якщо ми говорити на рахунок конкретного якогось автомобіля, то на нові автомобілі по акцизу, на новіші автомобілі, скажімо, там якогось п'ятирічні, то цей акциз буде хороший чим? Тим, що буде нижча ставка акцизна. Але не тому, що знизили акциз, а тому, що років мало автомобілю. А якщо буде більше років автомобілю, то тоді, якщо помножити, наприклад, там, на 15 років, то він буде більший навіть як минулий. От, власне, за даними сайту «Автоконсалтинг», найпопулярнішими автомобілями на так званих євробляхах є Volkswagen і Opel. Зараз ми спільно з вами спробуємо підрахувати вартість розмитнення цих автомобілів. Прошу на екран Volkswagen Touareg 2006 року з двигуном об'ємом 3 літра дизпалива. Скільки буде вартувати розмитнення? Дивіться, дуже проста арифметика. Значить, що ми маємо 2006 рік, зараз 2018. Маємо 12 років йому повних, так? Ми маємо 3-літровий, він множимо ми на 3 і дизпаливо, так? Так, так. І множимо на 75. 2700 євро.
Тобто ми маємо це тільки акцизу, ми маємо 2700 євро. Це те, що в сюжеті також все правда. Ми додаємо сюди пенсійний фонд, ми додаємо сюди ПДВ. І потім ще треба не забути, що нам треба буде поставити на облік цю машину. От. Якщо по минулому закону, цей автомобіль взагалі не можна було ввести, тому що він має 12 років. Тобто, от, а якщо люди, які ввезли, так, ці автомобілі, цей період, який Ніна Южаніна озвучила, ще помножити на ставку 0,5, то все-таки, ну, тут можна говорити про те, що вони дадуть його розмитнити в якийсь там пільговий період. Ну, але треба розуміти, що і євробляхарі вони не вимагали тільки для себе. Вони вимагали для всіх. А тепер виходить так, що ми ввезли їх і для себе вимагали, і для себе ми маємо ще 0,5. Тому я прекрасно розумію, що це навіть і не гарно виглядає, але і мені дуже приємно, що ті люди, які в цій громадській організації, вони це і признають, що ми не вимагали для себе. Ми хотіли, щоб це було для всіх. Давайте ще проілюструємо вартість розмитнення Opel Astra 2012 року. 1,3 літра двигун, дизель. От 1,3 12-го року, це так. Множимо на 6, і дизель множимо на 75. 585 євро. От приблизно по старому акцизу, такі ми мали сплатити за акциз по старому закону, десь біля 700 євро, 800 навіть виходило нам приблизно отак. Тобто тут є різниця. Тобто ми маємо, тому що новіша машина, об'єм менший, і оцей еквівалент року. Тут треба дуже добре пам'ятати ще одне, що після, навіть якщо машині буде 25 років чи 20 років, все одно буде вже вводитись тільки еквівалент року тільки 15. Тобто до 15 не нижче. Не може бути там 17 років. Тобто 17 років машині ми множимо на 15. На вашу думку, чи зменшить ці закони та авто, яка зараз є на євроблях на території України, чи будуть менше їх ввозити в Україну? Ну, я надіюсь, що будуть, але я рахую, що цей закон в повній мірі не вирішить проблеми євробляхарів. Тому що тут треба розуміти, що було 6 способів. Цим законом я рахую, що вирішили 4. Є ще способи, не хочу його популяризувати, ці способи, тому що я не, скажімо, я не противник євробляхарів, але я не є прихильником того, що в нас на дорогах має бути стільки автомобілів з незрозумілою реєстрацією. Тому, не тому, що там люди не сплатили, чи, а тому, що все-таки ідентифікувати такий автомобіль чи при ДТП, чи при там, якихось кримінальних розслідуваннях дуже важко. Процитую думку Максима Фролова з Всеукраїнської організації «Зелений фонд» із сайту 24 каналу. Цивілізований світ вже давно б'є на сполох через шкідливі викиди в атмосферу вбивчих газів старих автомобілів. В Україні ж це питання поки що стоїть у заторі, хоча вихід є, адже екологи пропонують просте рішення даної проблеми – дозволити пільгове розмитнення авто після техобслуговування, тобто після замірів забруднення із вихлопної труби автомобіля. На вашу думку, ввезені старі авто можуть бути небезпечні для українців, і чи ви підтримуєте цю думку, цю тезу? Я би радив, як прізвище? Фролов. От це примінити до заводу нашого президента, який випускає Богдани. От порадити йому це зробити, те, що він радить. Тому що я рахую, що оці маршрутні таксі, які зараз по сьогоднішній, і в них які там євро нуль, напевно. А, наприклад, Гольф, який має Євро 4, який ввозиться, або Opel, про який ми говорили, 1,3 бензин або 1,3 дизель, він набагато має менше забруднення. Тут треба, це має бути комплексно, ми говорили з вашим колегою перед ефіром, що от цей закон ми переживаємо більше, що піднімуть і треба буде заплатити податки за ввезення електрокарів. От тут проблема, тут зарита собака, я завжди кажу, для мене це проблема. Проблема в мене в тому, що моє місто не має багато електротранспорту, яке не забруднює, а користується оцими трупами, які їздять. І Фролову треба було би спочатку звернутися, напевно, прямо до президента, хай він не випускав би такі рухляді. Який алгоритм дії буде в людей, які придбали авто вже після того, як закони вступили в дію, як їм в цьому випадку? Ну, зараз, кажуть, змінилось трошки. Давайте так, щоб я точно, так поки своїми друзями спілкувався, які, бо мені також цікаво, я завжди цікавлюся цією темою. Значить, крім того, що ви
ми говоримо купча. Так, ми купили автомобіль в Європі, ми оформляємо купчу. Тепер ми маємо мати європейський висновок, тобто експертний. Експерт там встановлює, скільки вона коштує. Після цього або інтернет-банкінгом, або хтось за вас в Україні повинен був би сплатити акциз, і мито, і це все остальне. І тільки після цього ви повинні ввести цей автомобіль. Ну, чесно сказати, я б так радикально цього не робив. Ну, тому що все-таки я б дозволив ввести цей автомобіль, тому що, наприклад, я приїжджаю, мені не сподобався, я там маю там 10 днів, щоб його вивезти. Бо там по дорозі він мені не подобається. Так? Я вивожу його в Польщу там, чи в Німеччину, і там продаю, чи, ну, це байдуже. Або завожу на когось другого, хто хоче купити. Так? Я б так зробив. І тут на місці, в Тернопільській митниці, прийшов би і розмитнив. Що і було раніше. Ніякої проблеми в цьому не було, тільки тому, що одні митники працюють дуже довго і хочуть дуже багато, то в нас багато їздило у Луцьк або там інші міста. Дякую вам за розмову. Сьогодні у нас в гостях був Ігор Васильєв, представник Тернопільського осередку громадської організації Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан». А ми з вами побачимося завтра. До побачення.